З перших днів повномасштабного вторгнення Польща відкрила двері українцям та організувалась у допомозі Україні. Недім Усеїнов, член Координаційної ради Всесвітнього конгресу кримських татар, а також представник конгресу у Польщі, впевнений, ця допомога Варшави з роками Великої війни не знизилась. Польща є найбільш стратегічним у час війни партнером України, адже вона має на своїй території в місті Жешув транспортний логістичний хаб. Це якщо говорити про мілітарний чи військовий аспект, але також і гуманітарний, і економічні аспекти цієї допомоги. І через цей хаб, ми всі знаємо, це не є таємницею, дуже багато допомоги проходить. І це, знаєте, такий для мене навіть символ ось цього міцного зв'язку між двома країнами і народами, всупереч усім намаганням ворога або ворогів це партнерство споплюжити його, знищити, адже воно саме і є тим, на мою думку, спирається логістика підтримки України. Ось Польща була однією з перших країн, які надали Україні військову допомогу. Знаєте, треба сказати, незалежно від політичної орбіти, основні мейнстрімні сили і тодішній уряд, коли в 22-му році починалася російська інвазія, і пізніше, коли сформувався новий уряд, вони на такому стратегічному рівні всі підтримували Україну. Чому? Тому що це був голос, і це було очікування польського суспільства. Навіть не очікування, а просто польське суспільство взяло і почало робити. Тому, якби, всі аспекти допомоги у Польщі, Україні, вони надалі залишаються, на мою думку, актуальними. І без Польщі Україні було б набагато складніше упиратися російській навалі. Ми часто бачимо вкиди про упереджене ставлення поляків до українців. Мовляв, Варшава втомилась від української війни та від українців у Польщі. Проте, попри дійсно поодинокі конфліктні випадки, впевнений Недім Усеїнов, ставлення беззаперечної більшості поляків незмінно дружнє, а мова ворожнечі в першу чергу на користь Москві. Звісно, ці випадки, вони мають місце бути, вони відбуваються в містах, зокрема великих, де сукупчення української діаспори чи української громади є помітним. Натомість дуже важливо пам'ятати, що це не є відображенням, такі випадки, навіть зростаюча їхня кількість не є відображенням середньої по Польщі і відношення поляків до України і українців загалом. Я живу в Польщі 25 років вже понад, і я твердо переконаний і знаю, що стосунок поляків до українців загалом в людському вимірі він не міняється, і він скоріше ближчий до того, що було в лютому, березні 22-го року, ніж до того, в чому нас намагаються зараз переконати. Польща, вона заражена, звісно, так як всі інші країни. Вона піддається дуже сильному, а може навіть найсильнішому впливу російської не лише пропаганди, але і спеціальних операцій, і дій дуже інтенсивних російських спецслужб, які намагаються, по-перше, дестабілізувати ситуацію у Польщі. Я хочу сказати, що ці люди, вони були, є і будуть. Це питання про те, наскільки давати віру їхнім впливам і значенню, а це меншина. На жаль, ця меншина сьогодні намагається впливати на польську політичну повістку, тому що за нею стоїть сильний апарат пропаганди, маніпуляції і дезінформації Російської Федерації, який дуже сильно підготовлений, і з цим треба боротися. Російська пропаганда не є єдиним джерелом зла і загроз для Польщі. Є в Польщі свої внутрішні сили, про які ми говорили, так, політики радикальні, які йдуть в парламент, які хочуть привести 20-25% своїх політиків, своїх депутатів
до польського сейму, так і взяти владу ну на зразок того, що ми маємо спостерігаємо за чим спостерігаємо постійно, чи то в Франції, чи в Німеччині, чи вже там не згадуючи таких скрайних взагалі і радикальних випадків чи прикладів, як там Словаччина чи Угорщина. Так В Польщі також присутні кримсько-татарські громади та осередки. Недім Усеїнов ділиться, як вони організовуються та які ініціативи проводять. Громада зростає. Кримсько-татарська, зокрема після повномасштабної війни, приїжджають сюди молоді родини, сім'ї, молоді люди, які хочуть навчатися в університеті Європейського Союзу. Так, бо один з найбільших викликів для кримських татар – це освіта і здобуття необхідних знань для того, щоб в майбутньому бути сильною опорою української держави у звільненому Криму. І в це вірять ці люди, і це не мої слова. Я коли ми спілкуємося, розмовляємо, ми постійно про це говоримо. Звісно, кримські татари створюють свої громадські організації. Чимало таких громадських організацій вже створено тут в Польщі. Є Кримський дім, дуже активна, молода, але вже дуже активна діюча організація громадська. Кримський дім у Варшаві, яка саме займається тут комунікацією польському суспільству життя кримських татар, розповіддю про кримських татар, і яка дуже активно зараз, до речі, працює з польськими інститутами, зокрема з університетськими середовищами над тим, щоб урухомити, щоб створити і відкрити кримсько-татарські студії, тобто викладання, навчання на вищому рівні в університетах історії, культури кримсько-татарського народу, мабуть, також літератури, мови. Ну такі у нас зараз плани і такі у нас зараз мрії. І дуже сильно нам в цьому допомагають поляки. І спільно, ось це, знаєте, такий трикутник. В цьому трикутнику дуже активно відбувається робота. Тобто українські державні інституції, дипломатичні установи в Польщі, польські друзі, приятелі з громадського сектору, з академії, просто люди, і самі кримські татари. Віднині Меджліс кримсько-татарського народу має правовий статус представницького органу. Недім Усеїнов відповідає, які двері постанова відкриває до можливостей захисту прав корінного народу. Прийняття, легалізація, інституціоналізація системи кримсько-татарського національного руху в межах правового поля України – це з одного боку означає, що держава України бере на себе відповідальність за цей рух, приймає кримських татар в повному сенсі як частину своєї політичної системи, так і їхні представницькі органи демократично обрані. А з іншого боку, це створює потужний інструмент адвокаційної роботи і праці України над деокупацією Криму, зокрема в дипломатичному вимірі. Бо тепер кримсько-татарський меджліс є частиною системи державних інституцій України. І він таким чином буде це теж сприйматися як єдиний кулак українсько-кримсько-татарський в дипломатичній сфері, в дипломатичних зусиллях. На цьому тлі зростає паралельно до меджлісу його, звісно, першочергового значення і важливості, але також роль міжнародних діаспоральних організацій, в першу чергу Світового конгресу кримських татар, і також накипіло питання про проведення чергового конгресу, бо останній відбувся в 2015 році. На 5-річну каденцію були обрані тоді делегати, представники по всьому світі, всій діаспорі кримських татар. Сьогодні маємо 26-й рік, вже давно сплив мандат, і де-факто, по суті, члени Конгресу кримськотатарського народу виконують свої обов'язки тимчасово, так, бо треба вже обирати новий склад. І я дуже сподіваюся, що нам це вдасться зробити, обрати новий склад Всесвітнього конгресу, його мандат буде підтверджений, і його представники активно приступлять до дії на дипломатичній площині, в дипломатичній площині, на дипломатичному полі з репрозентації інтересу, в першу чергу, звісно, діаспор кримськотатарських, організацій кримськотатарських в Європі, але і з допомогою дуже активної співпраці і координації з українськими дипломатичними установами по Європі і в світі.